Радикала, який вдарив поліцейського перед концертом Ірини Білик в Одесі, відпустили на поруки. Лідер громадської організації «Вуличний фронт» Дем'ян Ганул підозрюється у нападі на правоохоронця під час акції протесту проти виступу співачки Ірини Білик 8 червня. Обвинуваченого звільнили від кримінальної відповідальності у зв'язку з передачею на поруки Одеській обласній організації «Зелений лист». Суд виніс таке рішення за умови, що Ганул протягом року з дня передачі на поруки не ухилятиметься від заходів виправного характеру і не стане порушувати громадський порядок.